Вітаю вас на каналі Пандора. Сьогодні я покажу 100% спосіб, як зайти в такі популярні соцмережі, як ВКонтакті, Однокласники, пошуковий Яндекс, Mail.ru на території України у зв'язку із їхнім блокуванням. Що для цього нам потрібно? Скачати останню версію Опери. Так, вона в мене вже скачана на даний час, коли я її пошуком ввожу ВКонтакті. Нічого не знайде. Отже, що для цього нам потрібно? Зайти в настройки. Вибираємо вкладку «Конфіденційність та безпека». І проставляємо галочку позначки VPN. Після цього потрібно нам перезагрузити браузер. Як ми бачимо, VPN у нас вже включений. Даним способом користуюсь вже декілька днів. Все чудово працює. Заходимо в нашу популярну мережу соцмережі ВКонтакті. І як ми бачимо, все підключилось, все працює. Сподобалось відео, став лайк. Є запитання, пиши в коментарях. Всім пока-пока.